Всім привіт, дорогі друзі! Ви колись бачили, коли роблять заміну всіх сідел на нові головки? Не бачили? Тоді дивіться відео. Приїхала нова турецька головка від DAF Euro 3 або DAF 95. Ось її коробка, ось від неї упаковка, все, що на ній пише. Історія яка? Нова турецька головка, ми робимо заміну всіх сідел, тому що ці сідла просідають. В течение місяця-двох повністю просідає клапан і вже не можна відрегулювати зазор. Розсухарюємо її. І замінюємо всі сідла. Харили головку, ви бачите, підрізано все одною фаскою. Далі витягуємо ці сідла. Якщо ми купуємо турецьку головку і ставимо її на автомобіль, вона приїжджає місяць-два і просідають сідла. В даному випадку є варіант, який купити беушну. Беушні всі стрічними, як ви знаєте, дафи. Тобто беушну дуже тяжко знайти. І приймають рішення, беушна головка десь, якщо знайшли в хорошому стані, це від 800 до 1000 доларів. А Турцію можна купити за 1000 доларів. Але з Турцією така є проблема. Через то вирізаємо всі сідла, ставимо сідла наші, підрізаємо, шліфуємо і віддаємо клієнту. Або є другий варіант купити головку по оригіналу. Головка по оригіналу 2600 євро. Ну, тобто, по суті, сенсу купувати оригінальну головку немає, якщо можна купити Турцію, поміняти сьогодні, тоді все буде їздити. Поїхали. Взяли, поприварювали клапана і тепер будемо вибивати сідло. Під сідла і починаємо точити ось такі сідлишка. Посадки тут ми вичищаємо щоткою і витачуємо такі сідла і встановлюємо. Зняли сідло, підрізали, обробили, шліфанули головку по плоскості. Ось наші клапани прикрепки. Як ви бачите, фаска посередині, все гарно, далі засухарюємо. Далі засухарили головку і можемо віддавати клієнту. Така робота по ремонту головки DAF Euro 3. В принципі, все ремонтується, все можна робити. Всім дякую за увагу.